Значить, почнемо з простого, да? HTTP. Ну, перш за все, HTTP, да, загалом він, ну, якби, так же історично склалося, що він є stateless, і основне завдання, да, це request response. Вот. І так би, тут, ну, тут, в принципі, нема чого добавити, да, ми робимо якийсь конкретний request, get, post, put, delete, там, ну і подібні. Отримуємо якийсь конкретний респонс, або не отримуємо респонс, залежно як наш сервер стоїть. І я просто хотів би почати по агенді з того, що ми будемо зараз порівнювати HTTP WebSocket, що це таке, як вони приблизно там, ну, робляться на Java, хто не в курсі. От, хто зможе додати якісь цікавинки, то, будь ласка, додайте по ходу діла. Half duplex, да? Тобто, власне, хтось один, в більшості це, власне, клієнт, та він ініціалізує connection, ініціалізує, власне, спілкування між клієнтом і сервером. Тут буде навіть відмінність, власне, між веб-сокетами і HTTP. Далі, multiple connections. Хто не в курсі, кожного разу, коли робиться реальний HTTP request response, створюється новий HTTP connection. От, і тому досить часто, ну, коли йде порівняння між сокетами і HTTP, говорять про те, що HTTP є набагато повільніший. Це, ну, тобто, можна, да, робити, є різні воркаранди, як зробити, в принципі, активність а-ля веб-сокетів, та? Але, ну, з умови HTTP. Але ж ви розуміли, власне, ці multiple connections, вони дуже часто стоять на завані. Наступне. Можна робити real-time application, але насправді воно є, ну, не дуже для цього було створено. Та, можна кожного разу слати реквест, отримати респонси, ну, дуже часто. І по факту це не буде завадою зробити якийсь чат, та? Але, ну, можна це зробити іншим шляхом. Ресурси ідентифікуються за конкретною URI. Тут, власне, така штука, що на веб-сокетах по факту у нас немає таких ресурсів. Та? Там, ну, у нас є конкретний сокет, до якого ми коннектимося, наш конкретний сервер endpoint, і тут ми не просимо якийсь там конкретний ресурс, та? Там, ну, тобто, власне, ресурс за той орлою, ресурс за той орлою, у нас є якась конкретна орла, за якою нас чекає наш сервер, і він буде з нами працювати. HTTP, HTTPS. Є SSL, нема SSL. Ну і знову ж таки, за дизайн для документ-шерінга, попросили документ, віддали документ, вернули назад, попросили новий документ, дали свій документ, отримали, чи документ валідний, чи не валідний, і тому подібне. Ну і оверхедер. В кожному HTTP дофігіще хедерів насправді. І, ну, то з сокетами цієї проблеми такої нема. Тобто там хедери мають набагато менше інформації, і по тій самій причині вони легшими. І от таке запитання, які ви знаєте воркараунди? Тобто якщо там потрібно зробити щось наподобі веб-сокетів, щось наподобі стабільного коннекшена, в якому ми завжди будемо отримати якісь респонси сервера, та, тобто, але на основі HTTP. Добре, є. Що ще є? Коми. Це є онкулінг. Ну, погодь про рахунку. Просто пулінг. Ну, насправді, ну, різниця між... Хто знає різницю між полінгом і лонгполінгом? Дивіться, значить, основна яка штука. Тобто лонгполінг, да, ми дослали реквест. Реквест там висить певний час на сервері, чи до певного моменту, коли отримався якийсь сервер-івент, сервер нам вертає респонс. Тобто це власне лонгполінг. Полінг — це, власне, то, що я говорив, оці часті реквест-респонсу. Тобто ви посилаєте реквест, вам сервер вертає респонс. Є дата, нема дати, йому вертає респонс. Просто це щось типу як синхронізація сервером можна робити досить часто. Тобі є щось нове для мене? Та є. О, окей, класно, давай. Тобі є щось нове для мене? Ні, нема. А, окей, добре. Є щось нове? Та є. О, добре, давай то все нове, що ти там нове отримав. Далі, так як казали, long pull, так? Ну, або commit. Власне, ну, commit все так зробили, ну, організували, власне, long pull, ну, в якості, ну, commit, як реалізація long pull. Ну і останнє, стрімінг. От, є така штука, насправді, HTTP стрімінг. Хто чув, хто не чув, то, ну, власне, HTTP стрімінг, який, ну, який принцип? То ви просите зразу вашого сервера велику кількість даних. Ну, якісь певну, да, певну кількість фреймів. Поки вас за клієнт гарно все показує, вас правильно шляться все до відкреслення, теж на огромний блок даних. Да? І вона знову вертається, ви знову це допилюєте до старого об'єкту і так далі. Чи по факту, ну, ваш клієнт не бачить часом між реквестом і респонсом. Тобто перший реквест буде йти довше,
Але потім, поки у вас оце йде накопичення, поки ви показуєте ще отримання дані, у вас виходить така штука. І, ну, так, да, це було можливо. От, ну, веб-сокети не внесли нічого нового, вони трошки це все полегшили, зробили це більш гнучким, більш зручним і так далі. Значить, власне, що це таке? Асинхронно. Ти скажеш, так, HTTP теж асинхронно, що там, я послав, я чекаю на респонс. Так. Тут просто вона вже, оцей асинхронний, він зашитий. Це вже всередину. Тобто, любий ваш реквест на сервер, він по факту, ну, любий ваш меседж на сервер, він по факту вже асинхронно. От, тобто там сервак обробить, не обробить, ви вже його послали, ви далі працюєте. Ви про це, в принципі, ну, як не хвилюєтесь. Тому менюлі робити синхронне спілкування веб-сокетами можна, це, виходить, ви будете закривати собі просто-напросто канал в спілкуванні серверу. Full duplex. Тут, власне, ця штука, що оці всі переваги полінга, лонг-полінга, стрімінга і так далі. У вас канал завжди відкритий, сервер може в будь-який момент послати, що хоче. Сервер може закрити connection, якщо він захоче. От, виходить, що, ну, ви можете, ви підключилися і далі, наприклад, вас, ваш клієнт виступає чисто як SYN-клієнт, який нічого там не робить, сервер йому просто буде завжди слати дані. Так? Він буде чисто їх відображати, то, що сервер сам обробить, наробить, відійшле, обробить, наробить, відійшле. Клієнт взагалі навіть не робить ніяких запитів. Наступне, один TCP connection. Ми connection зробили, ми обернулися до веб-сокетів. HTTP connection обернулися до веб-сокетів і виходить, в нас далі connection висить, ми вже нічого нового не робимо. Ми connection створили, він у нас висить і, ну, вже канал відкритий, скажімо так. Так? Це не HTTP, але воно над HTTP. Тобто, що ви зрозуміли, що, ну, тобто, веб-сокети і сокети — це різні все-таки. У нас все одно є оця ланка HTTP, оцей там TCP IP connection, там і далі, і в нас є ці всі хедери, які, ну, частина хедерів, да, які присутні в HTTP. Ну і у нас також і на веб-сокетах. Для RTA підходить шикарно, дуже класно, наприклад, ну, колись в мене стояла проблема, мені треба було з клієнта, з Android клієнта слати свій GPS, та і піду ноги бета. І цей GPS, свої GPS-координати показувати там на веб-сайті, так, звичайно, ці там трекери. Для відсилки пошти і так далі. Тобто тут веб-сокети пішли би шикарно, тому що в мене, виходить, конкретно там мій телефон, він слав connection, як тільки вони приходили, ну, слав дані, тільки вони приходили GPS. Тобто GPS працював повільніше за веб-сокет. Ну, в принципі, так, там, ну, я поставив взагалі апдейт на 100 мілісекунд на GPS, щоб максимально занизити і, ну, максимально швидко отримати дані. І там без різниці, де був, в будівлі, не в будівлі, ну, тобто, як тільки приходив GPS, я зразу їх бачив. Як тільки приходили координати, зразу їх бачив. Тобто, якщо висилати якісь маленькі дані там в JSON чи в XML, ну, маленькі стрічки, то це просто, ну, це шикарне рішення насправді. І воно не дуже нагружає ні батареї, якщо брати мобільні телефони, воно не дуже нагружає насправді канал. Далі. Те, що я говорив, коли ви казали про HTTP, немає таких ресурсів. Тобто нашим ресурсом є сервак, який обробляє наші канали. От. І, в принципі, по тому все. Далі там ми можемо вже попросити сервака, дай нам щось, він щось з конкретного ресурсу нам це витягне. Знову ж таки, можна комбінувати веб-сокети і там REST чи SWAP. Спеціальні ресурси identifier — це є веб-сокети, не веб-сокети secure, да? Власне, SSL. Ну і більше для message sharing. Ми не відсилаємо документ туди-сюди, ми по факту створюємо меседж, чи це стрінга, чи це конкретний об'єкт, який перетворюється там в відповідний нам потрібний формат. Ми його відправляємо на сервак, ми отримуємо це сервака. І він насправді оце апгрейдує HTTP-запит і далі покаже, ну, що власне там міняється, ну, розкаже, покаже, як це робиться і як воно розглядає на загальній схемі. Власне, що робиться? Тобто наш клієнт, Datum Mobile, це може бути десктоп чи веб, без різниці, шле якраз перший реквест, тобто встановлює connection з сервером. Сервак йому віддає йому, тобто, там, да, я з тобою тут є, там, тут HTTP, все класно. Далі клієнт йому сле оцей HTTP апгрейд. Тобто, що робиться? Насправді, в хедері передається спеціальна стрічка HTTP апгрейд в крапка веб-сокет. От. І, власне, після того, як ви це відправили серверу, якщо сервер ваш підтримує веб-сокети, після того вже створюється веб-сокет connection. Тобто, ну, по факту, таким чином навіть можна перевірити, якщо у вас якимось чином буде мінятися там сервер чи ще щось, вам потрібно буде перевірити, чи там ще таке є. Ви можете відіслати насправді оцей HTTP апгрейд і подивитися, що станеться. Тобто, якщо вам, ну, не пішов ніякий респонс сервака, значить, скоріше за все, там сокетів немає. Веб-сокети не підтримуються.
ну, всі там сучасні Glassfish, Tomcat, там, ну, новіші, вони веб-сокети підтримують. Тобто тут насправді проблем нема. Ну і далі оцей full duplex, да, повідомлення в дві сторони, чи від клієнта, чи до клієнта, чи в сервіс лайна, всі сесії, які в нього зараз є, тобто, да, власне, оцей бродкаст меседжів. Це, ну, теж класно. Якщо, припустимо, ви хочете, щоб той же додаток, який про там, ну, GPS Navigation, да, про GPS координати, ви можете банально, якщо ви хочете, щоб от, всі люди, які мають знати про ту посилку, щоб вони знали, де ми зараз знаходиться. Да? І, власне, це, ну, ви на всі сесії, які там є підключені, ви на них відсилаєте цей меседж. Тобто, як тільки вона обітається. Відно, всі там, ну, якщо по великому рахунку, там, ну, нова пошта, там, ну, я не знаю, як власне працює, ну, вони могли б там таке використати, так? Щоб на всі відділення знали, де зараз знаходиться цей пакет, який, в якому відділенні вигідніше цей пакет зараз прийняти, наприклад. Ну і останнє, люба частина може закрити канал. Тут без різниці. Сервер щось не сподобалося, сервер закрив канал. Клієнт не захотів, клієнт закрив канал. Якщо у вас є така логіка, може бути таке, що один клієнт може попросити сервера закрити канал. Насправді з іншим клієнтом. Тобто, наприклад, ну, мультиплеєрна гра, там, я його переміг, сервер закрий, тому що він далі щось до мене пише, якісь меседжі мені стукають. Я вже в нього виграв, я не хочу з ним далі спілкуватися. Сервер може подивитися, а ти справді виграв, я закриваю цей канал, тому що він тебе не напрягав. От. Чи можна це використовувати? Тут, власне, є такий класний сайт CanIUse. От, хто не в курсі, можете подивитися, будь-яка технологія, ну, яка там, в принципі, є, то воно ж, по-перше, пише, що це таке. От, і, власне, всюди, де воно використовується. Тобто, де воно зараз підтримується, де не підтримується, і, ну, де підтримується так собі. Так? От, і, власне, ну, Android браузер, логіку, із горем пополам спочатку підтримували, тепер все нормально підтримують WebSocket. Той же Chrome, оперою, хто оперою? І решта все, що нам потрібно. Тобто, власне, iOS, якісь там, ну, Safari на цьому програмі, ну, iOS, Safari, Chrome, все класно підтримує, і вони мають вже внутрішні будови в JavaScript, власне, на WebSocket. Тобто там є OnMessage, OnOpen, OnClose, вони вже вшиті в JavaScript. От, браузер. Тому, ну, тобто, виходить, ви вже можете використовувати, якщо ви пишете там свій сервак на, ну, на основі WebSocket'ів, і вам, ну, вам треба буде точно знати, що там от я хочу, щоб в мене там був якийсь веб-сайт, то, скоріш за все, будь-який браузер сучасний, який буде підтримати, він, в принципі, ну, це саппортує. Так, да, трошки така тут проблемка була спочатку, але потім їх вже немає. Чи треба просто WebSocket, власне? Що я люблю завжди говорити, що, ну, старайтесь впіхати то, що не впіхуємо, так? Тому що, ну, є багато речей, які, вони вроді все класно підходять, вроді класна технологія, я чув, там якийсь чувак розказував на конференції, воно класно, воно працює, і, ну, він казав, що добре. То добре, але не завжди вам то треба. Вам треба, ви робите enterprise, якому вам треба по кліку на pay оплачувати рахунки, відсилати ордер клієнту, ну, тобто тут вам WebSocket не треба. Тобто, ну, як так, так? Ну, єдиний момент, де можна відкривати WebSocket, це, власне, момент оплати. Щоб користувачу показати, в якій стадії воно зараз знаходиться, там, ну, раптом що, якщо щось пройшло неуспішно, ви закриваєте, ну, тобто цей, ну, це notifying юзера, та, щоб фідбек, що у вас там щось пішло не так, чи оплата здійснена, чи ні, тобто, ну, цей день, де ви можете пройшло. Значить, власне, вони швидші і вони є, вони є легші, насправді. Тому, якщо вам треба швидко-легко, це, власне, вони. Тому що той же полінг, да, кожного разу робить ці реквест-респонси, і воно не буде напрягати, насправді, канал. І якщо це у вас мобільний додаток, він буде вам грузити батарею. Тому що, ну, він буде більш масивно використовувати ваші, ну, ваші Thread Connection. Далі, наступне, архітектуру вони значно спрощують. У вас є сервак, у вас є клієнт, клієнт кладеться на сервак, меседжі пішли між ними. Тут же виходить питання, як ви структуруєте меседжі. Але це вже вилазить, насправді, за формат створення веб-сервера. То ви вже маєте сервак готовий, який шле меседжі. Меседжі захотіли відсилати JSON у форматі меседж такий-то success error, будь ласка. Хочете відсилати щось інше, хочете слати більше даних, тобто, ну, ви можете хоч все слати одним меседжем. Тобто, да, але ви знаєте, раз прийде меседж, відправили його на парсер, парсер щось їм зробив, зробив якийсь екшен. Якщо так, просто говорити, так? Ну і останнє, де потрібний хедер. Виходить, яка штука, коли ви апгрейднули ваш HTTP до WebSocket'ів,
по великому рахунку потім створиться спеціальна ID-шка для вашої сесії. От, власне, та ID-шка потім пересилається між клієнтом і сервером. От, і по факту це, ну, ця ID-шка загалом це ваш хедер. Якщо ID-шка вже неправильна, чи сервер не знає про таку ID-шку, в connection буде обрубаний. От, і в Java Enterprise WebSocket'ах є така штука, як Close Reason. Ви можете глянути, власне, ну, на Close Reason, що сталося, чому connection закрився. Де треба юзати? Куча всякого, де можна юзати WebSocket. Можете собі переглянути стріми, чати, ігри, якісь там соціальні мережі. Тут, власне, дуже великий спектр. Всюди, де ви можете зробити швидко, і вам треба, щоб, ну, там, сервіс as a status є така штука, так? Якби presence as a service, ще називають іншими словами. Тобто це, ну, те, що там, наприклад, в контакті давно показує, там, чи онлайн, чи офлайн. Тобто, насправді, ну, там робиться реквест, і цей реквест висить на сервері, там, якщо ви нічого не робите протягом 15 хвилин, да, воно каже, що ви офлайн. Тобто, на це, виходить, вони роблять, власне, оцей, ну, роблять більше полінгом це. Але, ну, це можна робити таким чином. Тобто, поки у вас connection відкритий, доти ви показуєте зелену іконочку. Connection закритий, показуєте червону іконочку. Як вибір? Світло можна якось пробати? Значить, дивіться. Веб-сокети, коли за них почули, їх почали насправді описувати в... попросили спеціальний specification request. Да, і вони описані, власне, в цьому реквесті. Якщо комусь дуже цікаво, заходьте JSR. Заходьте JSR 356, і там, власне, все, все описано, що як, що до чого. Да? Значить, так. Я трохи стихав крутиня, так що. Значить, дивіться. Це, власне, наш цей сервер endpoint. Гра, яка тут описана, дуже проста. Насправді можна було робити request response, ну, на основі request response, але я хотів просто її взяти як приклад на веб-сокети. Гра така, що ви, коли відкриваєте connection, ви вгадуєте слово з зарезервованих JV-шних слів. О, та, і слово правильне, сервер вам видає, та ви вгадали слово. Ви вписуєте те саме слово, сервер вам скаже, ні, там, ну, слово то вже ви вгадали, вгадуєте далі. От і де таймер, та, і на фоні буде рахувати, власне. Скільки часу вкладати на те, щоб вгадати всі Java, зарезервовані Java слова. Насправді, я коли зайшов все-таки скопіювати ці зарезервовані Java слова, я побачив, що я три з них не знаю. От. Ну, якби, я три з них ніколи не використовував, являється, вони є. От. Тому, ну, може бути таке, що деякі слова насправді. Ну, не використовується, так, ви не забуваєте. Значить, тут все просто, дивіться, якби є основних три поняття в сокетах. Відкрили, закрили меседж. І це, ну, це старається реалізовувати майже в кожній, в реалізації, чи це під Android, чи це під iOS, чи що це не було, сокети стараються робити максимально зручними. Відкрив, закрив меседж. У нас пусті анотації onOpen, які ми щось там кажемо. Тобто тут onOpen сервер може зробити що-небудь свою сесію. Можна описати тут set сесій і, ну, додати сесію, як тільки вона відкрилася. Так? І на onClose її видаляти з того сету. І, наприклад, там onMessage, ми хочемо, щоб кожного разу, там, коли нам приходить якийсь меседж, ми ну, відправляли власне цей меседж всім. Тобто там шово, там player 28 вгадав слово go to, та? Яке насправді там ще не юзається, а в нього вгадав, ух ти, клас. От, ну і так далі. Основна така штука, дивіться, сервер endpoint. Тобто це, власне, оця урла, за якою відбудеться connection. Тобто вам її ходили треба міняти. Ви її раз засетили, тільки на неї пішов connection. OnOpen зразу же, ну, тобто, зразу же всі меседжі будуть вкладатися, типу, на оце. Ну, чимось подібне до, власне, до Jersey, так, як вони описують там пас. Тобто це подібно цієї штуки. Тобто подібно, власне, цьому пасу. Тут все просто. Походить якийсь string message, дивіться. Оцей, власне, метод onMessage ви можете його написати з любою сигнатурою. Тобто це у вас може бути якийсь ваш конкретний об'єкт меседж. Потім ви цей меседж десерілізуєте, отримуєте з нього все, що вам потрібно. Ви його парсите, да, і відповідно, ну, по тому парсам ви робите якийсь ефект. Так само onClose. Тобто було б добре просто всюди мати, власне, сесію в кожному цього меседжі.
мати оцю сесію. І щоб просто знати, ну, від кого воно що приходить. Тому що без сесії, ну, тобто, у вас буде цей опен, але насправді, ну, тобто, ви тут зможете знати, хто до вас законекція, що законекція далі. Меседж вас прийшов, об'єкт сесії вас не прийшов. Це, власне, сервер endpoint. Є ще client endpoint. Це, власне, той клієнт. Тут все то саме, так? Ну, максимально просто. OnOpen, OnMessage, OnClose. Ті самі речі. OnOpen, коли клієнт починає відкривати сесію, сервером він йому щось там просить. Сервер. Тут, в даному випадку, він бере Basic Remote. Тут у нас Basic Remote, це, власне, буде наш весь там VS, там урла, бла-бла-бла, slash game. От. І він бере цей basic remote і каже send text. Send text, власне, нам прийде сюди. Це текст, який ми просили, так? Далі. Тобто це на опені. На onClose він теж щось там каже, що session close, і отсюди оцей close reason, так? Оцей close reason. Це якщо сервер закриє нам connection. Коли сервер зробить onclose, тут він візьме сесія, там, та, якась там, він захоче, щоб в меседжі він там захоче щось нам відправити, так, зробити session close. Тут можемо передати нашу close reason, яку ми хочемо. Ну, normal closure це все так мало бути. Та, там насправді є ну, різні, там сервер фініш, сервер закінчив там власне connection, сервер захотів так, то виникли exception чи ще щось. Тут є там, як, ну, там довгий канал насправді, і ви можете вибрати з того списку, ну і меседж, який хочете передати. Така штука. Тут можна продати максимум 123 символи. 127, перепрошую. 127 символів. Не знаю, що так є, але коли я заглянув всередину власне, в реалізацію цього close reason, там писало 127. Тому що я хотів сюди відправити результат юзера, коли сервер закриває сесію. Воно мені не захотіло відправити, тому що там в мене було ще там, ну, 215 символів. Нам сказали, ну, мені кришало кожного разу. Нам просто, ну, я відсилаю меседж, в мене нічого не робиться. Тому що таке, насправді там 127 максимально довжина повідомлення. Тому за це пам'ятайте, якщо матеріалізовувати. Тут. Це звичайно, консольний клієнт. Тобто, ну, я хотів, щоб в нас ну, на основі ну, Java WebSockets, на основі Enterprise WebSockets, щоб було і клієнт, і сервер частина. Можна було зробити Android, але Android ну, не може взяти Enterprise бібліотеки, та й нам треба там шукати workaround. Якщо workaround будете шукати, є така бібліотека Autobahn. От, ну, якби це цілий комплекс бібліотек, вони там мають свої реалізації під iOS, під JavaScript, навіть під C-Sharp. От, можете подивитися, чому буде цікаво. OnMessage, ми щось читали з того, що юзер вів, та й відправили власне цей юзер інпут. Значить, сервер стартап. Якщо ви не маєте пінту в себе сервер, можете в менюлі стартувати з консолі. От, власне, це теж є всередині WebSocket-ах, в цій Enterprise бібліотеці. І ну, тобто, тут ви, власне, обираєте, який сервер хочете стартувати. Тобто, якщо ви хочете стартувати ремонтний сервер, можете тут ремонтний сервер стартувати, насправді. І отут він зразу вам зробить оцей URI WS. Що розуміло, так? Якщо ви будете робити, ну, тут захочете отут постукатись там, ну, якимось чином на HTTP, то, ну, вас цей сервер endpoint не, ну, не сприйме цього, тому що він сам буде підписаний як WS, WebSocket. От, і пішов сервер старт, та, там, ну, і щось там, пресені кей, густориться. Значить, дивіться, порт. Порт може бути різний, по дефолту це 8025. Можете собі спеціфікувати ці порти і ну, використовувати той, який вам більш зручний. Тут же, власне, Game Server Endpoint. Якщо вам потрібно буде, наприклад, мати два сервера з різними endpoint'ами, чи мати той же самий сервер, да, до нього додати ще новий endpoint. Тобто, що там на Game у вас був один WebSocket Connection, а там, ну, в статистиці, ну, другий WebSocket Connection, тому подібне. То тут можете це, власне, спеціфікувати цьому. Це і client стартап. Client стартує у нас все проще. У нас є клієнт-менеджер, який нам стартує клієнт. І, власне, ми да, от кажемо, куди нам стартувати цей клієнт. Ще такий момент. Тут знову ж таки передайте свій клієнт-ендпойнт. Тобто, якщо ви хочете, щоб ні клієнти спілкувалися з сервером по одному, інші по-другому, це все передаєте і ну, тут забувайте за порти, забувайте за цю вашу роботу. Тобто, якщо ви тут вказали WS, кажете тут WS. Вказали там свій просто, так? Ну, нічого, просто слежно. Ну, піду на цей. Цей ще можна атрибут умітнути, і власне таким чином ви ну, можете тут просто писати без цього пуска. Логіка гри
Ну, тут все просто. У нас є там знаходиться список слів, які ще нам залишилися юзер, та вони витягуються там, ну, витягуються, власне, там possession ID. Possession ID це цей player score, це в нас є мапа, мапа ліста слів і ну, в якого ключом є власне ID-шка сесії. От. І ну, спочатку ми проходимося по наших резонансних словах, дивимося, чи взагалі таке слово є. Так, що людина вела нам якийсь абсурд, ну, то, ну, то вела нам basic, який є в .NET, та у нас тут ну, нема в Java такого. Ну і відповідно, далі перевіряємо, чи ну, це власне exist, нам щось вертає. І оце власне цей return, да, no such word, бла-бла-бла, він вернеться нам в onMessage оцим стрингом. От, якщо у вас має бути щось більше, формуйте тут собі об'єкт, там, ну, берете create JSON builder, там створюєте собі власне все, що хочете. В тому числі в білдері всадити поля, всадити атрибути, і у вас, виходить, вертається власне цей об'єкт. Перевірка слова, дуже така страшна штука, так? Знову ж таки, цей, дивіться, якщо тут просто зробити return, так, чи ви там зробите, наприклад, final return, ви хочете закрити сесію, типу, і все-таки ще потім там, ну, вернути меседж. Тут же воно не проконає, тому що ця штука виконається швидше. У вас закриється сесія, меседж вже не піде, тому що сесія закрита. Якщо ви хочете ще перед закриттям сесії відправити якийсь меседж користувачу, використовувати таку конструкцію. Там є ще send object. Власне, є цей syntax, є send object, там є ще ну, send, ну, відповідно, всі там send number, send бла-бла-бла. От, отут, власне, про це знаєте. Чи ви там сесію файлі будете закривати, а тут зробите цей try, воно все одно не піде. Чому, яким чином сесія, коли закривається, там цей меседж вже не доходить. Я це пробував різного варіанту, вони вже не доходить. Там чи сесія файлі, чи сесія тут, чи то файлі, абсолютно пофіг. Ну, що так не піде. От. Ну і далі вертаємо там таке слово гадно, там пробуй далі. І якщо щось ми вже ну, перев'язали, якщо ми не попали в наш список слів, які ще залишилися, то ми власне виходимо з цього. Ну і витягнення результатів. Тут немає обшокетів. От, тут чисто вже власне підрахунок результатів, що сталося, там дав форматування, get key, get value, там по entry. Пройшлись, ми збирали слова, все класно, юзеру видали результат, там отримав стільки-то повідомлень, він отримав такий результат, за 15 секунд подав всі дієвічні зажелені слова. От, тут було б класно зазвітувати деякі перегонки між двома юзерами. Тобто часом всі там, ну, всі підключилися в якийсь там в якусь руму, та сервер назбирав 5 людей, сервер нажав старт, і по цьому випадку він всім прислав, ну, сесії вже відкривані. Як тільки сервер відіслав всім повідомлений старт, клієнту там дозволяється можливість, ну, клієнт стає в стан, так? Клієнт стає в стан, що я вже можу грати, і він починає слати меседж. Тобто сервер починає приймати меседж від клієнта. От. Тут все дуже просто, тут, ну, тут в презентації соціалки, що де оця штука вся, оця вся штука там плюс всі бібліотеки, плюс POM-файл на Maven підтягнутий, він є на GitHub. От, присутку, хто хоче, може почати вже звідси. От, тому, ну, якщо комусь цікаво, можете зараз сканувати код, або потім вона буде виложена, власне, Жені. Ну і чи якісь питання? Є питання. А чи можна відкривати на тому ж порті, де HTTP сервер слухає? Чи треба обов'язково інший код? Чи можна специфікувати інший борт для веб-сокетів? Ні, чи вживають, ну, чи взагалі можливий варіант, коли вживається на одному порті і HTTP, і веб-сокет? Ні. Тобто не мають бути розділені? Так, не мають бути на різних портах. Хіба що ви служите якось меню всередині хендлити, але я сумніваюся, що у вас це спрацює. Краще, ну, це розділити на різних портах. І ще це при обриві. Тобто, якщо в нас відбувся фізичний обрив, з тим же з тої ж ID-сесії можна реконектитись, чи це треба новий створити? Ну, насправді рекомендації такі, що краще створити новий. Uh-huh. І ну, було б добре, що якщо відбувається обрив, щоб все, щоб ну, там сервер чи клієнт він запам'ятав стару сесію, пину, да, ну, на чій стороні це відбувався там. Ну, тобто краще це не менше робив сервер. Тому що коли відрубається connection, да, сервер отримує цей on-close. Uh-huh. Щоб він запам'ятав цю сесію, яка була в юзера конкретно. От, і коли юзер йому там ну, буде щось відсилати, та, він отримує нову сесію, він скаже, от знаєш, в мене була стара сесія така, моя зараз нова така. То візьми, перемач мою сесію, або ну, моя сесія сприймає нову. От. Ну, насправді, при OnOpen можна передати клієнту свою сесію.
Але ну, це буде не, ну, не зовсім гуд. Ну, наприклад, це може бути проблема. От, наприклад, ну, Hearthstone. Да? Буває така штука, що тільки у вас пропав connection в Hearthstone, це, ну, хто знає, карточна гра від Blizzard. От, тільки у вас там пропав connection, коли там, ну, ви не реконектите за якусь там певну кількість часу, то у вас ім'я вашого противника пропадає. Тому що, ну, напевно, що у них сервак просто, ну, я не знаю, чи там був сокет, чи просто сокет, але зміст такий, що сервак їхній, він тримає, ну, якби, тримав, да, гру між двома сесіями. І він знав, що там це є там сесія юзера там А, це сесія юзера Б. Тут переконався такий новий юзер, каже, в мене є там гра з юзером А. Ти такий, ну, типу, я не знаю, ну, точно, я знав, що він називався там Женя, але, ну, я не знаю, хто ти такий, типу, ну, він тепер буде анонімус, так? От, і все, він каже, це є анонімус або анон, і, ну, таким чином. От, тому, типу, ну, це треба менюлі все, власне, робити, цей весь ресторіч. От, ще такий цікавий момент, коли мене запитували, чи можна зробити пір-ту-пір на веб-сокетах. Не можна. По факту можна попробувати, це коли один клієнт буде виступати сервер ендпойту, так, по рахунку. І він, ну, власне, буде експозити свою IP-шку і буде нагло на IP-шку коннектитись. От. Але, ну, це вже, ну, не зовсім то. Ну, це біля IP-шки, мабуть. Так. Ну, тому це не зовсім то. Тобто, по факту можна, але це не буде як такий, ну, правильний пір-ту-пір. Тобто, якщо хочеш зробити пір-ту-пір між два клієнта, то по-любому треба це зробити через сервак. От. Якщо у вас немає більше питань, або чи ви можете, потім... А? Так. А є ли проблеми з созданням защищеного сервера? Ну, абсолютно нема. Тобто там виходить яким чином, що ну, просто поверх вже готового коннекшена будуєте SSL, тобто ви специфаєте, що у вас це буде не WRS, а WSS. Факт, що у вас має захищення. Тобто, ну, як обереться HTTP до HTTPS, точно таким самим чином робиться з WS на WSS. То тут проблем з тим нема. Ви, ну, ви захищаєте свій трафік ну, якимось SSL і працює все. Так. Клієнт може дати запит, довго чекати, але сервер не може бути ініціатором і плейком. Ще питання. А як ситуація змінила? Які варіанти масштабування? Тому що в цьому випадку треба багато коннекшенів тримати на відміну від HTTP. Коли ти послав, отримав відповідь, коннекшена не можна не тримати. Відповідно, менша кількість коннекшенів створюється і при високих нагрузках по там, тисячі, мільйони користувачів одночасно пробують зізнатися, як це вирішують. Ну, для того, щоб це робити, власне, на, ну, мати на веб-соках, це тримати кількість коннекшнів, в основному це вирішується більшим CPU, більшим RAM і так далі. Тобто доставляєте комплект по рахунку. Тобто реально тримають мільйон коннекшнів? А? Реально тримають мільйон коннекшнів, що у нас мільйон користувачів одночасно під'єднали. Так, це вполне реально. Ну, тобто, по факту, ваш коннекшн по факту легкий. І, тобто, ну, там, знову ж таки, все впирається, наприклад, ну, якщо там Unix впирається в кількість файлів дескриптів, так, на кожен connection. Ну, тобто, там, по дефолту, там, наскільки я, ну, знаю, по дефолту, там машина 64 тисячі може тримати TCP connection. От, і виходить, ну, що, ну, ви можете якимось чином, там, дропити connection, якщо у вас відповідна машина, так. Тобто, ну, якщо у вас, там, хватає і
процесору і пам'яті, то ви можете на одній машині час отримати там, 50 штук точно. На обробці там маленьких повідомлень. Тільки вам треба буде скейлити, то варіанти два. Або йти в клауд, або робити самого. Добавляти другу тачку і почнемо вже ставити якийсь там message broker і він розділяти до одного. Еще вопросы есть? Так, что вы думаете?